На заміну копійкам і купюрам пластик українці усе частіше користуються безготівковою оплатою. За даними Нацбанку, минулоріч громадяни здійснили карткою 3 мільярди операцій. Це на третину більше, ніж у 2016-му. Деталі підсумки провели власне. Експеримент Наталя Куліді на цілий день відмовилася від банкнот. Що з цього вийшло? Дивіться матеріал далі. Починаю свій день без готівки. Це експеримент. Детали підсумки за його умовами. Моя найближча подруга на наступні 24 години – ось ця пластикова карта. І перше завдання – дістатися роботи. Зазвичай їжу маршруткою, та сьогодні це не мій варіант. У Дніпрі карткою можна розплатитися або в тролейбусі, або в трамвай. Та по космічній електротранспорт не ходить, тому йду пішки до житломасиву Тополя, щоб там сісти на 16-й тролейбус. Йшла по снігу 25 хвилин, і це тільки до зупинки. Чекаємо на тролейбус. На зупинці стою 10 хвилин, починаю пританцьовувати, як раптово під'їжджає мій транспорт. Щоб розрахуватися карткою, потрібно встановити програму на смартфоні. Гроші знімаються через QR-код. Оплата миттєва. За хвилину вже з квитком. Ось мій квиток. Тільки половина дороги, пересаджуюся на трамвай, на першому доїду якраз до Воскресенської. Компостую квитки. Ось ми з квитками. Нарешті на роботі. Витратила лише 3 гривні та 1,5 години часу. Зазвичай доїжджаю за 40 хвилин. На обід крокую до їдальні міськради. Спробуємо і там розплатитися карткою. А я можу карткою розплатитися? Так, да, звісно. Да, касир розповідає, частіше працює з картками, ніж з готівкою. Крупні гроші там міняти треба чи що. А карточка більш удобна. Чоловік 10, 9-8 йде в основному без нам. Оплата карткою зручна не тільки для відвідувача їдані, а й загалом для держави, каже економічний експерт. Не потрібно витрачати кошти з бюджету на випуски, зберігання та оновлення купюр. Банки та податкова можуть ретельніше контролювати рух грошей між рахунками. Государство вполне способно отслідити денежний поток. А следовательно, коррупционные деньги становятся очень дорогими. Их надо как-то отмыть, как-то легализовать, как-то зачислить на карты под официальным предлогом. За даними Нацбанку, все більше українців відмовляються від готівки. Торік наші громадяни 3 мільярди операцій провели без участі фізичних грошей. Це на третину більше, ніж у 2016-му. Виросла кількість активних платіжних карток. Це по всім банкам України. На 0,8%. Найбільша кількість приїзд платіжних карток з магнітною полосою і чіпом. А також цікаво, що зростає доля безконтактних карток. Чи дійсно більше полюбляють безготівкову оплату? Цікавимося у дніпровців. З 5 опитаних лише один надає перевагу картці. Карточкою. Чому карточкою? Удобні. Налічні тільки. Чому я налічні? Работаю в налічці. Налічкою. Чому? Я не люблю карточки. Заблокують. Налічкою. А чому? Так удобніше. Не везде є термінали. А наш експеримент триває. Після обіду вирушаю по каву. Пообідала я у їдальні, а каву куплю на центральному проспекті у кіоску. Доброго
доброго дня. Чи можу я купити вас каву карткою? Ні, у нас тільки по налічці. Друга спроба, вже на Європейській площі. Доброго дня, скажіть, а вас каву можна купити карткою? Ні. Тільки готівкою, так? Дякуємо. Сьогодні буду, мабуть, без кави. А ще карткою не можу розрахуватися за газету або купити щось в людей, які торгують поряд. А ось у Лондоні все можна оплатити карткою, розповідає наша колишня колега Тетяна. Дівчина мешкає там вже близько року і навіть достеменно не знає, як виглядають британські фунти. Здесь це удобно, це легко, це доступно. Платити карточкою везде, будь то кафе, ресторан. Університетська столова, магазин, везде. Любой вид транспорту ти можеш оплачувати карточкою. Для мене це удобніше і проще, ніж возитися з налічкою. Найактивніше від готівки відмовляються країни Скандинавії. Так, Центральний банк Данії вже не друкує грошові банкноти. Повністю вивести з обігу готівку хочуть в Швеції та Норвегії. Близько лише 7% всіх розрахунків роздрібних здійснюються в готівковій формі. Все інше – це розрахунки безготівкових інструментів. В Україні, враховуючи рівень тіньової економіки, цей показник складає приблизно 12-15%. Відмовляючись від готівки, країни Скандинавії борються із шахраями. Мій робочий день добіг кінця, та попереду ще дорога додому. Спочатку поїду трамваєм, потім тролейбусом. Поки чекаю, можу підсумувати. Сьогодні дорогу на роботу вдалося розрахуватися карткою. Для цього відмовилася від маршруток та пересіла на електротранспорт. Пообідала теж без готівки, а от каву випити не змогла. В кіосках та вуличних торговців немає терміналів. І хоч у Нацбанку кажуть, що українці все частіше відмовляються від готівки на користь картки, таким як я, з купюр ми прощатися ще рано. Наталя Кулідя, Богдан Попадін. Деталі підсумки.